От я щойно казав, що відомо про кілька ударів по цивільній інфраструктурі Слов'янська, Краматорська і Дружківки в Донецькій області. Чи це може свідчити про підготовку до наступу? Ви знаєте, вчора були дуже-дуже важкі бої на Бахмутському напрямку. Я підозрюю, що в принципі ворог може готуватися до наступу. Застосовує зараз максимально всі свої сили та засоби. Тобто такі штурмові дії, такий шалений шквал вогню, який був, наприклад, вчора, саме на тому відтинку, де ми стоїмо, я не бачив за весь період війни. Тобто у нас стрілецькі бої не то, що не зупинялись, вони йшли масовано і прям дуже сильно. Тому мені здається, що ворог найближчим часом буде робити максимальні спроби, щоб, виконати хоч якісь поставлені перед ним цілі. Тобто показати своїм, людям, цим росіянам хоч якісь результати, певні маленькі перемоги. І для цього їм треба Бахмут обрізати, можливо, ще якусь частину території захопити в Донецькій області. Тому дійсно можливі на найближчим часом якісь прориви або штурмові дії масово. А ви кажете, що в Бахмуті зараз дуже напружено. А як щодо Соледару, що знаєте про цей населений пункт? Яка там ситуація? Скажіть, будь ласка, який населений пункт ще раз? Соледар. Не почули, Євген? Будь ласка. Так, кажу просто, що Бахмут і Соледар – це, по суті, такий один великий фронт. І от ця ситуація в Соледарі цікавить. Саме на північній частині Бахмута зараз також напружена ситуація. Тобто, як ми бачимо, ворог пробує просунутися і на північ, і на південь. Розуміючи те, що йому не вдається в лоб піти на Бахмут і саме захопити з фронту, задати штурмові дії, так як там прекрасна фортифікація, люди готувалися, штурмові бригади стоять і обороняють місто саме з фронту, то ворог планує і, в принципі, це робить, він заходить по флангам, тобто із лівої і з правої частини, тобто верхньої і нижньої. На Соледарі зараз дуже напружена ситуація, а ворог постійно штурмує, і, як ми бачимо, за останні дні йому вдалося зайняти Миколаївку і просунутися трошки далі. Тобто на цьому відтинку зараз дійсно складно. Тобто складна ситуація зберігається в тому, що ворог максимально концентрує свої сили на північній частині саме Бахмутського фронту. І максимально пробує просунутися там. Тобто взяти якесь оперативне оточення. В цей же час з південної сторони ворог пробує відрізати Константинівку від самого Бахмуту. Тим самим, не даючи нам змогу підвозити БК та вивозити важко поранених людей та цивільне населення саме з Бахмуту. Тому з двох зараз флангів йде напружена ситуація. І вона зберігається на протязі останніх 2-3 тижнів. Є повідомлення, от буквально сьогодні зранку бачив в одному з телеграм-каналів, як я розумію, наближених до керівництва держави і до безпосередньо Офісу Президента. Так от там були повідомлення про успішний ривок наших захисників під Вугледаром. Там ніби як відсунули рашистів. Можливо, ви щось про це чули? Ні, на жаль, за цей напрямок я нічого не знаю, так як у мене другий відтинок. Я, не хотів би вказати інформацію, про яку я досконало не знаю. Це нормально. Але якщо наше командування і перевірені канали про це, розповідають, мені здається, що це так. Дуже багато корисної інформації, дуже багато активних, штурмових дій ми не можемо зараз розголошувати, але на Бахмутському напрямку зараз йдуть активні контрнаступальні операції, ті, які можуть відкинути ворога. Тобто те, що ми бачили від траси Константинівка, сам Бахмут, там дійсно було складно, але ворог був відкинутий на декілька кілометрів. Євгене, от є також припущення від експертів про те, що якщо оцей наступ буде, мається на увазі російський, то першою хвилею якраз погонять на наші позиції вагнерів і оці так звані перший і другий корпуси ЛДНР. Так звані. На вашу думку, це може створити якісь проблеми для наших захисників? Чи ви вже знаєте, як боротися із вагнерами, і з ЛНР-ДНРівцями?
Не можна сказати, що все ПВК Вагнер – це суцільна, там, якась суцільне непорозуміння і суцільні зеки. Ні, 70% вагнерів складається з зеків, з людей, які перший раз в житті тримають зброю і не вміють воювати, не знають ні тактику, ні стратегію, не вміють виконувати певні маневри. Але є 30% військовослужбовців, які досконало вміють воювати. Були в багатьох гарячих місцях, і з ними дуже складно. Ми воювали з Вагнером на нашому напрямку, саме батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади оперативного призначення. На нашому напрямку Вагнер був знищений майже на 100%. Тобто більше 80% було знищено на нашому напрямку. Ворог постійно, знаєте, використовував живу силу, щоб продавити наші позиції, щоб послабити наших захисників, які сидять в окопах. Чесно кажучи, зараз стояти з ДШВшниками набагато складніше, ніж з тими же вагнерами. Це те, що я хочу сказати саме про Вагнер. Вагнер давить чисто кількістю. Кількістю оцього мобілізованого м'яса, кількістю оцих зеків, які не розуміють, навіщо вони прийшли до нас в країну, які прийшли просто грабити, вбивати, і мордувати, займатися таким безпреділом. Це не воїни, це не бійці якісь, це просто бидло. Бидло зі зброєю. Добре. Що щодо мобілізованих, як вони взагалі, чи якість мобілізованих росіян трошечки краще стала? Бо ми пам'ятаємо прекрасно, що раніше вони так само гнали на убій там людей, які буквально там тиждень потримали автомат, вистріляли кілька магазинів і їх погнали на передову. Зараз що можете сказати про мобілізованих російських? Саме на нашому напрямку стоїть ДШВ, десантно-штурмові війська. У них на 60, можливо, навіть на 70% це мобілізовані нове покоління. Тобто люди, які, ну, там, можливо, 2-3 місяці тримали зброю в руках, проходили певне злагодження. Тобто видно, що їх, знаєте, підтягували військові офіцери. Ми чуємо, як вони спілкуються по рації. По рації вони дійсно спілкуються професійно. Видно, що там є кадрові військові. Але ті хлопці, які прийшли і 2-3 місяці проходили злагодження, вони в бою не показують ніяких результатів. Тобто в них класно працює артилерія, у них класно працює офіцерський склад, але сама піхота, ну таке, просто м'ясо, яке також відправляється на убой. М'ясо, яке не хоче воювати, просто мобілізувалось і не розуміє, що воно робить в нашій країні. Тобто нічого не змінюється. Це правда. Ну, я розумію прекрасно, що наша мотивація набагато вища. Добре, якщо говорити не про наступ росіян, а про, от я розумію, що не все можна розказувати, однак про певні, скажімо так, плани контрнаступу наших, мається на увазі, воїнів, на вашу думку, коли їх можна очікувати, і чи це буде пов'язано з надходженням до нас танків і партнерської допомоги? Це напряму буде пов'язано з партнерською допомогою, це напряму буде пов'язано з не з мобілізованими, а саме з мотивованими бійцями, які за свою рідну країну готові воювати, захищати. Не за мобілізаційний якийсь листочок, не за боязнь сісти кудись на зону, а саме за батьківщину. І на таких людях так ця війна буде виграна. На людях і на засобах, які нам нададуть наші партнери. Тобто я знаю, що це буде. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що найближчим часом буде контрнаступ. Я знаю, які не можу на 100% знати, але є прогнозування, коли це плюс-мінус буде. Як тільки потепліє, так одразу. Як казав Зеленський, весна прийде, будемо сажати.